втомився від війни в Україні. Влада знову дурить український народ. І взагалі все не так однозначно. Якщо ви думаєте, що це слова когось із російських пропагандистів, то ні. Такі думки висловлюють українці, часто навіть не усвідомлюючи, що цим грають на руку ворогові. Сьогодні ми поговоримо про корисних ідіотів, які поширюють потрібні кремлівські меседжі і розхитують ситуацію всередині країни. Мене звуть Оксана Мороз, і це «Правда не посередині». Російській пропаганді активно підігрують корисні ідіоти. Нагадаю, словник Колінс трактує поняття «useful idiot» або «корисний ідіот» як будь-яку особу, якою можна маніпулювати в політичних цілях. Термін спочатку використовувався для людей з некомуністичних країн, які підтримували комуністичні режими. У нашому ж випадку це українці, які сприяють Росії, і так вони можуть робити це абсолютно несвідомо, не розуміючи, що стали об'єктом маніпуляції ворога. На жаль, Україна кишить корисними ідіотами. Сьогодні поговоримо про одного з них. Віктор Вікарчук називає себе українським бізнесменом і громадським діячем. Під час місцевих виборів 2020 року балотувався до Хмельницької міської та обласної рад від партії «Опозиційна платформа за життя». Він активно веде свої сторінки у Фейсбуці, Телеграмі, а ще має YouTube-канал. На цих платформах Вікарчук коментує ледь не всі події, що відбуваються в Україні. Боже, який він експертний, так класно. На перший погляд, заяви Вікарчука можуть не викликати жодних підозр. Для своєї аудиторії він створює образ такого собі активного громадянина, який нібито хоче кращого для країни. Насправді ж його слова не такі вже й безневинні. Якщо коротко, там жесть. Вікарчук звинувачує владу у тому, що вона начебто підігрує росіянам, бо не оголошує офіційно стан війни. У нас на території України офіційно не визнають стан війни на території України. Москалі свою чергу кажуть, що це спецоперація, у нас підіграють москалям і не визнають стан війни. Поки Вікарчук намагається маніпулювати цією темою, відповідь на питання, чому ми не оголошуємо війну Росії, дали вже давно. Зокрема, заступниця міністра оборони Ганна Маляр раніше пояснювала, що Україна не зобов'язана оголошувати війну Росії, оскільки міжнародне право визнає агресію однієї держави на території іншої війною по факту, без додаткових резолюцій та законодавчих актів. Натомість подібні дискусії, які оживляє Вікарчук, жодним чином не сприяють об'єднанню, а навпаки сіють розбрат серед українців. Відповідно до норм міжнародного права, зокрема до резолюції про агресію від 1974 року, війна є війною по факту. Її не треба визнавати чи не визнавати. Скажімо, які факти? Окупація територій, якщо вона є, от у нас є окупація там окремих районів Донецької, Луганської області і Криму ще з 2014 року. Все, значить, це по факту війна. Не треба, щоб там Верховна Рада чи президент чи ще хтось визнавав. Є вторгнення військ іноземної держави на нашу територію. От по цьому факту війна. Вікарчук, як багато інших корисних ідіотів, дискредитує мобілізацію в Україні. Він сіє страх і паніку серед людей, щоб скувати їхні дії. Для цього Вікарчук говорить, мовляв, воєнкоми хапають людей просто на вулиці і відразу відправляють на фронт. Ви ж бачите, що ці твердолобі в формі, яким дали форму, особливо ТЦК, яке сьогодні там безчинство, уявляєте, 8 тисяч гривень за те, що когось він притащив в воєнкомат. Людей просто хапають, незалежно довідка, в них де довідка, хворі, не хворі, відправляють на фронт і так далі. Ну, це безчинство. Насправді ж, в межах мобілізації в Україні немає тотальних облав з виловлюванням усіх, хто ухиляється від взаємодії з військкоматом. Наприклад, щоб уточнити свої дані. Натомість є інша ситуація, коли вихоплюють окремі випадки і подають так, мовляв, люди в армію відмовляються йти, і їх масово хапають просто на вулицях. Так підживлюється інформаційна операція ворога для зриву мобілізації в Україні. Тут уже починаються якісь інформаційні війни. Тому що разові випадки, да, вони можуть бути, вони дійсно можуть бути. За всі ці разові випадки ми попереджаємо відповідні там структури, яких там можуть допускати, і далі йде вибачення, йде, ну, дійсно там визнання там певних якихось негараздів. Там можливо, можливо. Але що далі робиться? Далі ці разові випадки, вони вихоплюються з загального контексту. Загального контексту такого немає. Немає там тотальних облав по всій території України, там виловлення тих людей, які ухиляються там від
ну, не скільки навіть від мобілізації, скільки від відновлення своїх даних в військкоматі. Тому що перше, що чому ми людей просимо зараз прийти в військкомат, так це перш за все, щоб просто уточнити свої дані. Там не обов'язково всі будуть мобілізовані. Ну і от такі разові випадки вони вихоплюються. Під них підганяється база подібних відеоматеріалів. Ну і далі робиться це явище масовим. Тобто не виключення, а начебто масове явище. Однак це вже інформаційно-психологічні операції ворога. Вікторчук дискредитує не лише мобілізацію, а й вище військове командування. Так, на початку червня цього року у своєму телеграм-каналі він поширював сумнівне відео, у якому без жодних посилань на джерела інформації йшлося про те, що командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський начебто купив собі віллу за понад 6 мільйонів євро на Лазурному березі. Командувач сухопутних військ Олександр Сирський знову відзначився, але на цей раз він не здав місто, а купив будинок вілла в Капдентів на Лазурному березі. Тепер належить Сирському, ціна 6 450 000 євро, оформлена через кіпрський офшорний ТИС. Цікаво, що це відео з'явилося у Вікарчука саме після того, як наприкінці червня українські військові почали повідомляти про успішне просування на західних околицях Бахмута і створення плацдарму для подальшого контрнаступу. Сам Сирський наприкінці травня також говорив, що Збройні сили продовжують просуватися по флангах у передмісті Бахмута і фактично наближаються до взяття міста в тактичне оточення. Саме у цей період на тлі успіхів української армії Росія запустила в інформаційний простір чергові фейки, спрямовані на підрив до дій вищого командування. Вікарчук намагається викликати недовіру не лише до влади і військових, а й до волонтерів та активістів, як от Сергія Притули та Сергія Стерненка. В одному із відео, які Вікарчук поширював у своєму телеграм-каналі, проросійський блогер і пропагандист Анатолій Шарій розповідає, як Притула та Стерненко нібито дурять українців і крадуть їхні донати, прикриваючись зборами на дрони. Аргументує він це тим, що волонтери відмовляються говорити, які дрони купуватимуть, і не називають їхні характеристики. Смотрите, щоб не попасть в просак, як в прошлый раз, вони вирішили не називати наименование дрона, как было тогда, РАМ-2, да, и все такое, чтобы люди не поняли, что же за дерьмо они покупают на 250 миллионов собранных с простаков средств. Тільки ось відсутність назви дронів вважати аргументом зовсім не можна. У січні цього року координатор військового напрямку благодійного фонду Сергія Притули Роман Сініцин пояснював, що детальні характеристики дронів не можуть розкриватися через прохання військових. Також на сайті фонду є детальна інформація, скільки дронів закупили Притула і Стерненко, яку суму на це витратили і на які потреби спрямували залишок коштів. Взагалі, подібні звинувачення з боку Шарія на адресу Стерненка лунають систематично. Приміром, якось він звинувачував у розкраданні коштів не тільки активістів, а ще й міністра оборони Олексія Резнікова, намагаючись дискредитувати і самого Стерненка, і вище військово-політичне керівництво країни. Я абсолютно уверен, що в схемі воровства участвує міністр оборони України Резніков. А знаєте чому? Тому що Резніков захищає мене як людину, яка придбала супутники. Хоча супутники я ніколи не купував. Зауважу, що з випадками корупції потрібно боротися. Але робити це варто конкретними діями, а не голослівними звинуваченнями. Тим більше на основі нібито розслідувань проросійських блогерів. До прикладу, при Міністерстві оборони для виявлення запобігання корупційним ризикам було створено новий незалежний орган – Громадську антикорупційну раду, до складу якої за результатами загальнонаціонального голосування увійшли 15 представників від різних громадських організацій. У квітні рада уже офіційно розпочала свою роботу і ефективно працює. У жовтні минулого року своєю риторикою Вікарчук теж підігравав російській пропаганді. Він просував російський меседж про те, що світ начебто вже втомився від війни в Україні. Тому на подальшу допомогу нам не варто розраховувати. Ви знаєте, я не знаю як, але щось має відбутися і щось вони пробують це зробити, тому що дуже-дуже треба підписати якийсь договір про капітуляцію або не капітуляцію, ну десь ось такого варіанту. Тому зараз готується G20, це збирається 20 потужних країн, і туди запросили і Путлера, тому я вам хочу сказати, не тіште себе надіями, то що нам всі готові допомагати. Росія у своїй загарбницькій і геноцидній війні часто покладається на допомогу корисних ідіотів. На жаль, зараз в Україні їх кількість збільшилася. Ми ж зі свого боку досліджуємо і пояснюємо, як їх розпізнати. Я хочу подякувати тим, хто регулярно підтримує ініціативу «Як не стати овочем» фінансово. Якщо ви ще ні, доєднуйтеся до спонсорів на YouTube чи на платформі Buy Me a Coffee.
Це важливий крок на шляху до формування свідомого суспільства, яке ворог не зможе використовувати у своїх інформаційних операціях. Дякую вам. Свого часу Вікарчук поширював ще й різні конспірологічні теорії. Зокрема, розповідав, що нібито глобалісти вирішили залишити українців без їжі. Ще плани цих глобалістів дебільних стоїть питання залишити українців без їди. Ви знаєте, що Тернопільська область, деякі там села заборонили розводити, точніше вирощувати картоплю, а в Полтаві взагалі унікальна ситуація. Звернулися до сільської ради, що готові там надати якісь гроші на вирощення тварин. Люди подали всю інформацію про тварин, які вони домашні мають тварини. Господарство своє, коли це все переписали, прийшли, зробили проби і виявили, що там є якийсь там вірус, і сказали, всіх треба знищити. Ось така, друзі, в нас канітель. Пробують на якихось регіонах і помаленьку хочуть нас залишити ще без їди. Хочу нагадати, що ваші вподобайки і коментарі допомагають бачити це відео більшій кількості людей. А отже, поширюють українським ютубам правду про російську пропаганду. Також нам завжди приємно, коли ви ділитеся відео із друзями і сприяєте формуванню інформаційної гігієни українців. Ну і що з того, що Вікарчук коментує все, можете сказати ви. Він же нібито просто вказує на очевидні проблеми. Але насправді це не так. Вікарчук навіть не намагається об'єктивно критикувати. Він лише шукає болючу для українців тему, а потім починає маніпулювати емоціями своєї аудиторії і її невдоволенням. Вікарчук розколює українців, протиставляючи інтереси населення і влади, або просто військового і його командування. Вікарчук поширює російські пропагандистські меседжі, як от про те, що світ втомився від війни в Україні. А також дискредитує владу, мобілізацію, вище військове керівництво і волонтерів. Ви можете запитати, чому про корисних ідіотів потрібно говорити і розуміти, як вони діють. Бо навіть якщо у вашій інформаційній бульбашці немає таких людей, то це не означає, що їх не слухають ваші знайомі та рідні. Корисні ідіоти можуть впливати на мислення та поведінку українців. Тому не забудьте поділитися цим відео, щоб про те, як вони працюють, дізналося більше людей. Наприкінець нагадаю, як працює інструмент корисних ідіотів згідно з методичок КДБ, які зараз впроваджує і використовує Росія. Ситуація схожа на будинок, мешканці якого всередині зберігають вибухівку та легкозаймисті матеріали. Щоб знищити цей будинок, ворогові не потрібно фізично його захоплювати. Досить розпалити вогонь поруч і дочекатися, поки вітер подує у потрібному напрямку. Тим часом ворог може підкинути кілька чудових ідей для срачів між мешканцями будинку. Наприклад, хто більше зробив для України – Порошенко чи Зеленський. Це відверне їхню увагу від реального вогню. Розумні люди помітили б пожежу і до загоряння будинку прибрали б легкозаймисті предмети. Корисніші ідіоти будуть продовжувати сперечатися про те, конституційно чи ні платити пожежникам, хто саме має прибрати вибухівку і чому це мають робити вони. Адже є президент і він гарант їхньої безпеки. От нехай він і прибирає. А тим часом вибух рознесе їх будинок та їх самих. Це все на сьогодні. Дякую, що дивилися до кінця і до зустрічі у наступних відео. А щоб їх не пропустити, не забудьте підписатися на наш канал. До зустрічі у наступних відео.